Це відео призначено для того, щоб показати вам, як саме виконати розширену цілеспрямовану оцінку EFAST за допомогою сонографії при травмі. За допомогою УЗД ми можемо виявити 4 стани, які можуть показати важкість хворого: гемоперитоніт, хемоторакс, гемопарикард та пневмоторакс. Оцінка черевної порожнини, перикардіального простору та легенів в ідеалі передбачає перемикання між трьома різними датчиками. Починаємо з огляду черевної порожнини криволінійним датчиком. Після додавання гелю до зонду ми дивимося на місце розміщення мішечка Морісона. Визначаємо печінку, нирку та шукаємо у цьому просторі вільну рідину. Важливо також оглянути нижню частину нирки, а також простір між печінкою та діафрагмою. Нарешті ми ковзними рухами переміщаємось догори та шукаємо над діафрагмою будь-яку рідину в грудній порожнині, що в умовах травми вказувало б на гемоторакс. Потім ми переходимо до лівого верхнього квадранту. Ми ідентифікуємо селезінку, нирку та шукаємо рідину між ними у селезінково-нирковій западині. З правого боку ми дивимось біля нижнього кінця нирки та під діафрагмою з метою виявлення наявної рідини в черевній порожнині, а потім над діафрагмою, визначаючи наявність рідини в грудній клітці. Потім ми переходимо до тазу і дивимося на сечовий міхур, обертаючи навколо нього датчиком ліворуч і праворуч, щоб знайти будь-яку рідину в тазі за сечовим міхуром або маткою. Добре оцінити таз як у сагітальній, так і в поперечній площинах. Наступним етапом ми рухаємось далі та оцінюємо перикардіальний простір на наявність будь-якої рідини у ньому. Використовуючи зонд з фазованою решіткою, ми дивимося підреберну ділянку і шукаємо рідину навколо серця. Крім того, ми розміщуємо датчик на передній стінці грудної клітки, щоб отримати парастернальну проекцію по довгій осі. Коли пацієнт знаходиться в положенні лежачи, датчик кладуть на передню частину грудної клітки. Плевральна лінія визначається під ребрами, і ви шукаєте рух цієї лінії в ліву і в праву сторону. Спостерігання за ковзними рухами легені свідчить про відсутність пневмотораксу в даному місці. Дякуємо за перегляд!